нас дуже часто кричать «Осану», а потім кричать на плаху. І ті ж самі люди, ті, хто підіймають і роблять кумирів з людей, повинні зрозуміти, що потім вони ж будуть самі винні в тому, що вони нівелюють повагу до тих кумирів. Я можу сказати тільки одне. Зеленський поки не має ані політичного досвіду, ані знань. Але він дуже скоро зрозуміє, що прибічники реагують на не тільки на якісь популістичні рухи, а на реальні дії. Ну, наприклад, він сьогодні розпочав опитування в Фейсбуці, каже, що чи потрібно розпускати Верховну Раду. Ну, дуже непогано. Я не розумію, як це може вплинути на все інше, але я порадив йому ще запитати в самому Фейсбуці, чи потрібно позбавити президента всіх тих повноважень, які набув саме Петро Порошенко після своєї інаугурації. Це ж теж буде тоді Vox Populus, глас народу. Ну, так, до речі... Але це несамовите. Я ще раз кажу, політик, ні, політична еліта, це згідно підручника, політична еліта повинна пропонувати порядок денний країні. А популісти, на жаль, пропонують ті речі, які дуже легко виконуються або обіцяються, але дуже дорого обходяться потім країні. Ну, от, до речі, я хотів би не порадити йому йти шляхом популіста, це було б найкраще.